нас знову в роботі апарат MIP перший, Harman, Audi A3. Проблема з непрацюючим звуком. Все вирішили, зараз все у нас працює. Все регулюється, все добре. Також тут можна ще прошити регіон, мову та навігацію. Якщо у вас такий блок, звертайтесь, в них є така заводська проблема, виникає дуже часто зі звуком. Перестає працювати або частково, або повністю.